По тих доповідях, які надала Чернівецька обладміністрація, готовність по ремонту мереж, по ремонту котелень, по всіх зобов'язаннях, які по попередніх рішеннях адміністрації були взяті на себе, 100%. Мене цікавить питання, яка готовність до виплати субсидій. Тобто якраз тут можуть бути питання, зараз я ще раз перепровірю, в залежності від того, коли перепризначаються субсидії тим, кому вони мають перепризначитись от зараз, то ти можеш ще не всім це зробити. Але для того уряд прийняв відповідне рішення. Всі ті члени уряду їздять по різних областях. Ми контролюємо стан готовності до запуску програми субсидій, особливо із першими платіжками, де будуть збільшені ціни на тепло. І нам, для нас цікавить, наскільки взагалі ведеться роз'яснювальна робота щодо позиції уряду і влади взагалі, тому що обласна адміністрація і уряд – це ланки одного ланцюга, так само, як і відповідальне місцеве самоврядування, щодо збільшення ціни на газ і в зв'язку з цим збільшенням ціни на тепло. Оскільки це робиться не з доброго життя, по-перше, а по-друге, це робиться з метою подолання корупції у газовій сфері, в сфері газопостачання і з метою набуття енергонезалежності. Разом з тим, щоб мінімізувати можливі негативні наслідки від збільшення житлово-комунальних тарифів, їхнього підвищення, ми запустили програму субсидій, на яку цього року можуть претендувати до 9 мільйонів людей. Тобто це безпрецедентна програма, тому що раніше це була цифра 1,5 мільйона, потім трошки більше. Зараз ми виходимо на цифру до 9 мільйонів людей, але ми переконані, що це буде цифра значно менша, може навіть вдвічі. 4,5-5 мільйонів сімей, які будуть отримувати субсидію, а платити лише 15% від чеку, який приходить за житлово-комунальні послуги. І ми вважаємо, що це реальна з одного боку, а з іншого боку єдина можлива соціальна допомога у цих складних умовах, в яких зараз перебуває наша країна.